Даже сегодня можем вас вывести. Вот есть транспорт, тебя, допустим, жену твою и ребенка. То есть, чтобы вы не говорили, что у вас там какие-то сложности, там не на чем выехать, бензина нету, денег нету, еще чего-то. Мы понимаем эти все нюансы. Но ребенка надо отсюда эвакуировать. Щодня вони працюють під обстрілами, витягаючи з пекла війни якомога більше людей. Да не, мы детвору забирать. А вы тут один в подъезде? Нет. Много? 6 человек. И выезжать никто не хочет. Все за 50. Це охоплений полум'ям Вугледар. Місто перебуває під цілодобовим ворожим вогнем. Екіпаж поліції «Білий Янгол» проривається до мирних жителів. За підрахунками військової адміністрації, там і досі може перебувати до 1000 українців, з-поміж яких є діти. Під час евакуації потрапили під обстріл, очікуємо в укрутті. І зараз приймати рішення про евакуацію родини – це підвергати їх небезпеці. Знаходиться зараз під обстрілами, йдуть бої. До їхнього будинку відкрита ділянка дороги та 2 кілометри до лінії зіткнення з ворогом. Евакуюючи, ми наразили їх на більшу небезпеку. Схожі на примари – випалені і знищені міста. Вугледар, Мар'їнка, Красногорівка – ділянка фронту, де нині точаться жорсткі бої. Російські варвари не можуть здолати збройні сили, але стирають з лиця землі населені пункти. Люди, які не виїхали, гинуть навіть в укриттях. А зараз переметет, не дай Бог. І скорая сюди не приїде, бать. Та вона і зараз не їздить. Кому ми тут нужны? Нам нужны ви. Нам нужны. І ваші дітки. Нам нужны, родной, нам нужны. І дітки. Зараз не можна говорити про те, що діти – це чужі, це наші діти. Наші діти, бать. Ми їх не діти. І твої, це і мої діти. Кожен виїзд на евакуацію – це смертельна небезпека. Та офіцери кажуть, від своєї місії не відмовляться, поки там, на лінії вогню, є кого рятувати, вони боротимуться за кожне життя. Ну, дуже нас скоро, чому їх подальше. А потім ми їх відвернемо, не важко. Ви виїжджаєте, забираєтесь відсюди? Як не знаю. Ви бачите, що тут твориться? Цього тижня в ефірі національного марафону українці побачили документальний фільм «Білий Янгол. Евакуація з пекла». Матеріал зібрала команда телеканалу «Інтер». І нам пощастило бути на прем'єрі стрічки разом із її героями. Як це відбувалося? Я би сюди пішла собак, що ж кажу Мітю. Ви відкриті тут. Від 24 лютого і дотепер поліцейським вдалося евакуювати із сірої зони понад 1500 українців. Вони їдуть до найбільш небезпечних точок з одним прагненням – повернутися і вивезти людей. Жителів зранених міст і сіл Донбасу, які місцями ховаються по підвалах, часто доводиться умовляти покинути територію бойових дій. Білі янголи вивозять живих, мертвих та поранених. Дорогою поліцейські надають першу медичну допомогу, як парамедики. Затягнути. Тихо. Розв'язати. Вода, до картошку копати приїхали. Юга? Ну, я вже. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шаби. Ще й блакитися. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.